Дуже часто у стосунках між клієнтом та консультантом виникає таке явище, як опір. Ми звикли вважати, що опір – це якесь негативне, таке негарне явище, і що це якась вада консультанта, або наш клієнт є якимось не таким, оскільки він хоче противитися змінам. Насправді опір – це є природне явище. Знову ж таки, як я вже казала, ми всі намагаємося зберегти себе в стані незміни. Це дуже природно, це нормально. І опір – це і є тим, що ми проявляємо як потребу в тому, щоб не змінюватися. І наш клієнт, просто уявіть, в яких він складних зараз думках, в яких у нього є дисбаланс в тому, що він хоче зробити і що йому варто зробити. Що він хоче не змінюватися, але він розуміє також, що йому варто змінюватися. І він демонструє цей опір у взаємодії з консультантом. Наприклад, для консультанта опір також може слугувати тим маркером, що він робить щось таке, що викликає цей опір. Тобто, можливо, він дуже тисне на клієнта, або, можливо, він якось неуважно його слухає, неуважно реагує і не дає тієї підтримки, яку потребує клієнт наразі. Отже, як нам розпізнати опір? Деякі маркери, деякі форми, як цей опір проявляється? Клієнти з нами сперечаються, переривають, перебивають те, що ми говоримо. Не вдається зв'язати, наприклад, проблему вживання наркотиків з тим, що відбувається зараз в житті клієнта. Або не вдається зв'язати те, що взагалі є причиною, з тим, що є наслідком якихось дій клієнта. Наприклад, клієнти ігнорують проблему. Або ще таке дуже часто відбувається, коли вони проявляють таку пасивну агресію. Наприклад, добре, я прийду на зустріч з вами, або добре, я прийду на зустріч з лікарем, але в той же час не приходять, тобто ігнорують. Або ж віднаходять якісь аргументи на користь того, що вони не могли прийти. Це також свідчить нам про опір. Що ми можемо робити з цим опором, який виникає в наших стосунках? Стратегії роботи з опором, вони дуже схожі на те, що ми можемо якось уникнути суперечку, що ми якось намагаємося її позбавитися. Але одночас, якщо ми професійно це робимо, це допомагає нам залишатися незасуджуючими, тобто ми не засуджуємо клієнта за те, що він робить, що він якось супротивиться. І також ми проявляємо свою емпатію до того, що нам приносить клієнт в наш контакт. Також ми заохочуємо клієнта розповідати далі або якось взаємодіяти з нами далі. Знову, якщо ми грамотно до цього підійшли. Отже, які є стратегії роботи з опором? Це рефлексивне слухання, про яке ми казали раніше, це зміна фокусу, це згода зі зміною напрямку розмови, це рефреймінг і це акцент на особистому виборі і контролі клієнтом за ситуацією. Отже, перша стратегія роботи з опором клієнта – це зміна фокусу. Що тут відбувається? Що ми тут робимо? Це перенаправлення енергії клієнта і відволікання його уваги від бар'єрів і перешкод, які він, можливо, нам озвучує. А також це допомагає нам обійти тупикові моменти шляхом простого відступу на крок в сторону. Тобто ми залишаємося на цій стежці розмови, але ми робимо такий невеликий крок в сторону. Наприклад, це спосіб обійти точку заклинювання в нашій розмові, іноді навіть ігнорування негативного висловлювання клієнта. Ми все уважно слухаємо, але ми дійсно не концентруємо увагу на якомусь негативі. Наприклад, клієнт нам каже, я не можу позбавитися від вживання пар. Я не можу залишити вживання психоактивних речовин. Так? І консультант каже, ви попереджаєте мене, що ще не готові говорити про це. Ми зараз досліджуємо ваші проблеми успішності в навчальному закладі. Тому давайте ми поговоримо про це і чи збираєтеся ви продовжувати навчання. Тобто, бачите, ми робимо крок в сторону. Ми знаємо, що ми знову ж залишаємося на цій стежині. Ми знаємо, що ми розмовляємо і що ми приведемо клієнта до того, що він зрозуміє, що йому заважають навчання, це саме вживання психоактивних речовин. Але ми не концентруємо на це увагу. Клієнт нам сказав, я не хочу про це говорити. Добре, ми будемо говорити про це іншими словами. Отже, наступна стратегія роботи з опором клієнтом – це згода зі зміщенням акценту. Вона передбачає вираз згоди з клієнтом, але з невеликим сувом акценту чи зміною напрямку бесіди, стимулюючи подальше обговорення. Вона схожа на посилену рефлексію. Тобто клієнт нам каже,
Я приймаю терапію тривалий час. І мені здається, що через це мені стає лише гірше. Я думаю припинити терапію. Що каже консультант? Я чую вашу стурбованість з приводу побічних дій ліків. І це дуже зрозуміло. Давайте більше поговоримо про це. Ми чуємо, що нам каже клієнт, що йому важко, що він хоче припинити. І ми розуміємо, що на що він акцентує увагу, чому він хоче припинити. Щось у нього відбувається. Побічні реакції, або йому якось не підходить, наприклад, час вживання. І все це в нашій розмові відбудеться, ми про це поговоримо. Ми не кажемо, що не припиняйте терапію, вам варто поговорити про це з доктором, або ще щось. Ні. Ви кажете, ми розуміємо, ми будемо про це говорити. Наступна стратегія роботи з опором – це рефреймінг. Це якась зміна рамки. Фрейм – це рамка по-англійськи. Вона передбачає іншу позитивну інтерпретацію негативної інформації, яку надає нам клієнт. Тобто вона визначає значимість сприйняття клієнтом ситуації. Ми підтримуємо, що це дуже важливо для клієнта, але водночас ми пропонуємо йому розглянути нове трактування цієї ситуації. Наприклад, клієнт нам каже, мій партнер постійно чіпляється до мене через те, щоб я приймав терапію. Реакція консультанта. Здається, він насправді піклується про вас і про ваше здоров'я і переймається цим, хоча він виражає це так, що вас це злить. Можливо, ви можете допомогти йому говорити і виражати йому ваше занепокоєння, але так, щоб не викликати негативних почуттів. Наступна стратегія для роботи з опором – це акцент на особистому виборі клієнта. Він допомагає клієнтам усвідомити, що у них є вибір, що вони, знову ж таки, самі відповідають за власний вибір, за власне життя. Ми повертаємо їм відповідальність, ми повертаємо їм впевненість в їх діях через те, що ми наголошуємо вибір за ваше життя завжди за вами. Ми визнаємо факт, що в кінцевому рахунку вибір робить сам клієнт. Це дуже сприяє розвитку самоефективності, тобто спроможності клієнта самому здійснити зміни в своєму житті. Наприклад, клієнт нам каже, моя сім'я наполягає на тому, щоб я вибрав, що буду робити у своєму житті далі. І консультант йому відповідає, вам не подобається те, що від вас вимагають інші. Ви вважаєте, що ви можете зробити власний вибір. Отже, з усього цього курсу, що ми маємо пам'ятати? Принципи роботи консультанта – це емпатія, це робота з амбівалентністю, це робота з супротивом і самоефективність клієнта. Тобто ми підтримуємо клієнта на шляху до змін, ми розхитуємо ту амбівалентність, яка в нього відбувається на шляху до змін, ми підтримуємо самоефективність клієнта і ми працюємо з опором, якщо такий виникає. Як ми можемо це зробити? По-перше, за допомогою інструментів і навичок мотиваційного інтерв'ю. Тобто це відкриті питання, це афірмації, це рефлексії і це узагальнення або ж резюме. Ми пам'ятаємо, що ми завжди діємо в дусі мотиваційного інтерв'ю. Ми співчуваємо, ми викликаємо зміни, ми підтримуємо ці зміни і ми надаємо клієнту потрібну інформацію. Ми пам'ятаємо також, що ми виступаємо тим навігатором, який веде клієнта від процесу, коли він ще не усвідомлює свої зміни, до того, щоб він досяг цих змін. Тобто ми ставимо ці стратегічні цілі і ми допомагаємо клієнту їх досягати. А також все ми пам'ятаємо, що це процес, що все, що ми робимо, це єдиний процес, що це є шлях і що він може бути доволі тривалим. І що вся відповідальність лежить як і на клієнту, так і на консультанту. Це завжди процес взаємодії. Це завжди якийсь розвиток самоефективності клієнта. І ми пам'ятаємо, що клієнт проходить стадії зміни поведінки, що він, в нього може відбутися зрив, і що ми йому підтримуємо на шляху повернення з цього зриву на якусь зі стадій зміни поведінки. I don't think it's the case that people are either not motivated or motivated. And in fact, motivational interviewing was born from conversations with very, very difficult people who were classified as not at all motivated to change and very resistant to treatment.
Mr. Smith, that's your medication sorted out. Good. Blood pressure's a little on the high side. Yeah. Okay. I wonder if I could raise the subject of your weight. What? I wondered if we could spend just a couple of minutes talking about your weight. You are joking, aren't you? I mean, look, I've made time in my day to come here. Yeah. I'm kept in your waiting room for 45 minutes. Yeah. It's not acceptable. You know, if I make an appointment with a client for 10, I expect them to start at 10, not quarter to 11. Right. And you're busy enough. And I've got other things to do. I've got accounts to do. I've got clients that are coming in. Yeah. You know. Yeah. And it wasn't necessarily easy for you to make the time to come down, and you had to wait in the waiting room. And now I raise the subject of weight. Yeah, I mean, okay, fair enough. I've got to have my blood pressure medication change, but I really haven't got time to talk about my weight. I mean, you know, I'm aware of my weight, I'm aware of the problems, and I'm also aware of the solutions. Right. So I don't really need a discussion. It's just I've got too much to do at the moment, you know? Right. And so it's been a bit of a rush for you coming in. Yeah. And I'm sorry about the weight in the waiting room. Well, it's bad form, you know? Yeah. Yeah, that's not easy for you, because you'd like to go really soon, and here I am asking you to spend just a couple of minutes with me. Yeah, but basically I've got things to do. I've got to get back to the office. I've got a pile of work that I've got to deal with. Yeah. And every moment out of my day means I have to work in the evening or weekends. It counts. Or when you're self-employed, you haven't got a choice. Yeah, you know? Exactly. It's up to you. Just a couple of minutes. Well, I'm here now, so okay, if it's a couple of minutes, yeah? I promise. Okay, because I really must get on. I want to simply ask you how you feel about it. About what? Losing weight? Well, obviously, I want to. Yeah. I mean, who doesn't? I mean, I'm aware that I'm over my balance weight, but I know that it's causing problems. I mean, obviously, I get out of breath if I have to do something about Harry, and I realise that I'm on this blood pressure. Right. And maybe that's probably contributing to it. Right. So you can see the links between your weight and your health, and you'd like things to be I mean, there are other things, but I mean, the weight is something I would like to get hold of. Get a handle on. Yeah. You'd like to, if you could. Yeah, I mean, I know the theories of a bit of exercise on a regular basis, a balanced diet, but unfortunately, because of my lifestyle, because of being self-employed as an accountant, it's finding the time to exercise, but also finding the time to sort of think, okay, I'm going to go shopping for this, that, and the other, and I'm going to prepare a meal. Yeah. With me, it's very often ready meals and that sort of thing. Yeah, yeah. Okay. Food on the run, you know. Okay, yeah. Grazing. Let me see if I can summarize what you've said, and then we'll see what next. You lead a busy life. Yeah. You run a business and you've got a lot to do. Yeah. Yeah. You're aware of the links between your health and your weight, and you are concerned to some extent about that. And ideally, it sounds like you'd like to do something about it. It's just that your life is busy and rushed, and you tend to use convenience foods in order to get the work done. Yeah, I mean, to a certain extent, because of my lifestyle, food is just fuel. Yeah, yeah. You know, because I'm juggling all these balls and I don't want to drop any. I get it, I get it. And so if you could fit it in, you would like things to be different, but that's not so easy. No. Okay. Can I suggest that you come back and see me in a couple of weeks' time just to chat about this? Okay, I'm up for that, but it's going to be the same problem of A, finding time, and B, if I make an appointment, I don't expect to be kept waiting for half an hour or whatever, because it's... Exactly. I'll tell you what might be a nice solution is if you come down first appointment, and I give you an appointment at 8:30, be good. Then there'll be absolutely no waiting. And the purpose of that visit will be to have a look at how you really feel about how you could move forward and somehow fit in a more healthier lifestyle into the busy work life that you've got. I'll maybe have a look at my schedules, see whether anything can be arranged or I can pass something on to some and so that I so it's not a wasted interview. Yeah. So I can come here and say, okay, I've looked at my schedules, I've looked at things. Good. Whatever. Good. And see if you can fix it up and also give some thought to what we've talked about. Yeah, of course. Good stuff. Okay. Okay, thanks. Okay, sorry I went off a bit. A few well-chosen words
a very thoughtful question can be worth more than many mouthfuls of busy talk. Well, I want to try to stop smoking. That's quite a decision. Well, it is, because I've been smoking all my life. We could talk about adjusting your diet. Okay. We could talk about adjusting your exercise or getting more exercise. Right. Or perhaps anything else that you think is relevant. And I'm wondering what makes the most sense to you. Отже, відмова від старих і напрацювання нових форм поведінки, зміни установок, значень, цінностей і відносин – все це може супроводжуватись протидією з боку клієнта, що носить назву «опір». Завдання консультанта – розпізнати і знизити цей опір клієнта. Щоб знизити опір, дайте рефлексію опору, перемістіть фокус, погляньте з іншої сторони, підкресліть особистий вибір та контроль клієнта. Перестаньте надавати готові рішення. Поговоріть про щось інше.